На Покровському напрямку росіяни невпинно штурмують і намагаються прорватися на трасу Костянтинівка-Мирноград. Бої там тривають буквально за кожен метр землі. Ворожа артилерія не змовкає цілодобово. Авіація засипає українські позиції десятками авіабомб. Оборону на цій ділянці фронту тримає героїчна 110-та бригада імені Марка Безручка. І хлопцям допомагає батальйон безпілотних систем. Цей підрозділ конче потребує потужного позашляховика для переміщень ударних груп. Долучитися до збору на нього можете і ви. Усі реквізити далі в ексклюзивному репортажі Станіслава Кухарчука. Покровський напрямок неподалік траси Мирноград-Костянтинівка. Після окупації Авдіївки росіяни, не збавляючи темпів, продовжують рухатись вперед і перетворювати українські міста і села на суцільну руїну. Ще на початку весни місцеві жителі сподівалися, що фронт сюди не дійде. Та щедрі цьогорічні врожаї збирати вже нікому. От ще півтора місяці тому тут, в селі Воздвиженка, ще жили люди, садили городи. Зараз тут нічого немає. Як бачите, росіяни просто зрівняли село із землею. Воронки від кабів, руйнування від снарядів. Руський мір. Більше додати нічого. Навколишні села палають. У цьому пеклі мало хто наважується залишитись. Порожніми та розбитими вулицями блукають лише покинуті і контужені хатні тварини. Знищуючи все на своєму шляху, росіяни рвуться до траси, яка буквально за 7 кілометрів від лінії фронту. Тільки під прикриттям ночі цією самою трасою група пілотів ударних дронів 110-ї бригади імені Марка Безручка прямує на позиції. Підрозділ 2 роки мужньо стримував ворога на підступах до Авдіївки. Для хлопців нинішня ситуація на цьому напрямку мов дежавю. Росіяни повторюють авдіївську тактику і планують взяти логістичний маршрут хоча б під вогневий контроль. Артерія. А якщо логістика, чому Авдос, скажімо так, взяли? Відрізали логістику. Закінчилось бензин, закінчилась соляра, закінчилась БК, все. До побачення, телебачення. Так, один. Один? Один. І тут буде. Поки темрява ховає, хлопці швидко розвантажуються і налагоджують роботу. Ледве сіріє. Окупант активізовується. Під гул канонади на світанку заходить на позиції і наша піхота. Під час цієї смертельно небезпечної операції пілоти не зводять очей з моніторів. Ага. Дерев вже почали, побачили їх вже. Побачили вже йде. Керовку. Значить, щось літає. Знаючи, скільки там, коротше, просто піхоти за ці 3-4 дні зайшло, то це дуже... Щось вони закріпляться трішки, висадяться, ми їм допоможемо обов'язково. Ударні дрони на фронті – один з найефективніших засобів підтримки нашої піхоти. Щоб дати побратимам можливість закріпитись, пілоти буквально заганяють ворога у підвали та будинки. І вже там точковими ударами знищують. Коригуй, де? Там, де біля нашої хати. Так, я вже майже на місці. Там тут якийсь приход. Пока. Хороший приход був. Ти пішки класно залетіла підвал. Хлопці молодці. Робота пілотів 110-ї бригади триває майже нон-стоп. Росіянам не можна дати наблизитись до позицій наших піхотинців. Але не завжди все іде за планом. Юморой постійний, блін. Як не розрив, так ще якась війна. Позамикати нічого, щоб самому не подорватися на них.
Роман готує FPV-дрони до виліту і ретельно все перевіряє. Та осічки серед боєкомплекту трапляються. Більшість безпілотників на фронті і досі волонтерські та здебільшого зібрані ледь не на колінці. Так само і заряди до них виготовляють сапери. Роман впевнений, потрібен промисловий рівень. Ну це час, це ж не так швидко все це. А в нас розход дуже, ну, дуже великий. Так що, якщо це поставити на поток, щоб воно, типу, заводське було, то було б швидше, я думаю. А під час штурмів затримки в роботі ударних дронів подекуди вартують життя наших піхотинців. Тому команда FPV робить все, щоб якнайшвидше піднятись у небо. Ця канонада просто не припиняється. Росіяни зараз працюють по краю села Новоолександрівка, де закріпилась наша піхота. І хлопцям там дуже важко. От просто дуже важко. За світловий день пілоти 110-ки використовують по росіянах до півсотні FPV-дронів. І така група в підрозділі не одна, а цілий батальйон безпілотних систем. Ворог за хлопцями постійно полює і прочісує ймовірні місця їх розташування то артилерією, то авіацією. Так от, там би. Сергій – командир цієї групи і найрезультативніший пілот FPV. За його спиною – оборона Авдіївки в найскладніші часи. Там тільки за допомогою дронів його команда відбивала цілодобові ворожі штурми. Те, що вони не можуть взяти, вони просто знищують кабами, фабами, тобто 40-60, просто фізично. В піхоти немає шансу як відкочуватись, адже все банально перемолоте, просто в труху, в кашу. Нам потрібне ППО, тому що нам потрібна авіація. Негода – єдина можливість хлопців хоч на кілька хвилин перепочити. Дрони і ворожі, і наші в небо не здіймаються. Щойно дощ чухає, росіяни знову йдуть на штурм, а значить побратимам в окопах знову потрібна підтримка. Підзумся. От біжуть, а, на тебе біжуть. О, є! Гетеріал. Влучання, Амро. Прям за ним він наш залучив. Гарне влучання. Когось вбили. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, Ігор Щепик. Подробиці, телеканал «Інтер».